Всім привіт! Іду до своїх. Зараз хлібанем кави і підемо получимо на пай мамі кукурузу і як його звати? Сімечки. Зернята соняшникові. Так що такі діла, чекайте, дивіться. Оце йду до своїх і бачу, димить, горить, грубка горить, топлять вже плиту. Я покажу відік обов'язково, дід зробив грубку. Я все знімала, там ще треба його якось, коротше, щось я придумаю, щепити. І покажу, хотіла ще вчора показати вечором, як вона вже димить, але не вийшло фокус, був дуже великий туман. І не вийшло показати, як пішов дим через димоход в саму першу розтопку. Ну нічого, я зараз вам усе і показала вже все одно. Відік обов'язково я викину. Не знаю, коли сьогодні, завтра, післязавтра. Колись якось я постараюся його щепити і все покажу вам. Ось так воно. Привіт! І ось так воно димить. Коротше, все супер, горить, мабуть, зараз ще зайдемо глянемо. Ось, нормально, вже в хаті тепленько, класно. Ось, так, ну, Петька каже, щоб тут то закласти, то не знаю, чи папа закладе, чи не закладе. Ну, коротше, мені так подобається, ну, а Петька каже, щоб закласти. От, ну, вже тепленько, класно. Ой, чуть не впав, це кучерошка. Тягне хорошо, аж гуде, при закритому підувалі. Коротше, все супер. Відік я обов'язково скину, потім покажу все. Так що такі-то справи, де це воно там? Що? Ні, мені такі, щоб ми випили і пішли. Коротше, все докупи вам сказала сьогодні. Все, всім пока, підписуйтесь, лайкайте. Пока-пока! Допаємо ми получати зерно. Зараз получимо, скільки там дають на пай, я не знаю. Коротше, все розпитаюсь, якщо розрішать соснімати, то обов'язково сосніму і все обов'язково вам покажу. Топаємо ми з мамкою. Махай привіт! Трохи теж щось стісняється, ну нічого. От, топаємо, зараз получимо. Якщо получиться, якщо розрішить, то сніму, якщо ні, ну це таке. Вже сніму вдома, як ми отримали і що ми отримали. Так що чекайте, дивіться, може комусь сподобається, ви підписуйтесь, головне, рекомендуйте. Буде нас 150, я думаю, зробимо прямий ефір. Коротше, ви слідкуйте, все будете бачити. Так, прийшли ми вже получати кукурузку. Кукурузка доволі непогана, така хорошенька, суха, висушили. От, ну хороша, непогана. Оце людям будуть роздавати на пай. Оце, я так розумію, що кидає цюйку. Зерно на машину, мабуть, чи куди. Ну, я не розумію цю техніку. Це як Петька прийде, може він розкаже. О, ну, коротше, отака. О, це в нас тут кукурузка, це ми ось набираємо. Я половину набрала, тепер шаруся. Ніж відео треба це зняти. Махай привіт! І ось ще, як вона називається, сімечка. Соняшникове насіння. Також будемо набирати. Ну, отаке. Не. Хотілося б, звісно, велику, але яка врожайність була, то добре, що хоч стільки є і того є, олії зіб'ємо і буде що їсти, жарити і так далі. Це ми тут будемо важити. Петька прийде, поможе, тобто тоді ще знімемо щось. На пока. Пока-пока, ви пока підписуйтеся, дивіться далі, що буде. Зараз ми ось понабираємо
І щоб воно таке дві полосочки були. Поїхали. Якщо дві полоски, то значить все хорошо. Дві. Ну і все. Ой-ой-ой, тримай. Падає. Падає, падає, лови, лови. Спасай мішка. Що, а не всі падають? Всі сунуться. Все? Вроді все. А хата. Як ти їх поставила? Та нормально вже їх поставила, вроді б то. Все, стоять. Все, зараз не набираю. Я тільки ось набираю, покажи. А Петька вже їх буде ставити. Я ж дівчинка, я ж не смикаюсь тяжелими мішочками, я тільки можу набрати. І все. А Петька заприйде і їх поставила струнку. Так що, такі діла. Ви підписуйтеся, лайкайте, нажмай на червону. На низу? Да. Привет там, девчата. Алло. Привет. Зараз звозять. І погрузимо на прицеп. Так, 330. Так, це тонну кукурузи і 150 сімечок буде. Ти все фіксуєш. Ну да. Ну так мені ж надо ж. З тобою страшно заходити. Та ну ладно. Всі там прям так бояться, що не знаю. Я кажу, я що, з рожками чи з копитками, щоб вони так прям вони боятись. Не ну. Ні, ну рожки може десь там і є. Ну, це в Петьки треба питати. Це в Петьки треба питати. Да, да. Якщо сімечки зараз зважимо. І все. Що, ще треба добирати? Препарат. Так, Валя, йди мені розпиши. Що получила? Так, кукурудна. Так, все, получили. Зараз ще мішок сахару поставимо. І їдемо додому. Прись! Через верх кинете. Ну все, зараз ще додому приїдемо, ще вдома соснімемо щось. Так. Їдемо на тракторі. Дядій Колей. Там мавка. З вікірком. На тракторі не каталася. Дід уже там лазе. Баба нормально. Не бачу, каже. Все він там бачить. Все класно.
це він за бабу казав, чи то він за мене казав, коротше, непонятно. О, а на що ви підняли? Чи це воно само? А, ой-ой, так. Я це... Знесла, все. Открий, діду, бо я ж не розумію, як тут його це... В саму хату в'їхати чи що? Ну, та в веранду заїхати, а що? Щоб далеко не носити. Ого, пусти, пусти. Пусти, я тебе зараз дам. Ага. Взяв? Тамс! Ні, в нього хребет, він не понесе так. У мене ця нога не робить. Тікай, тікай, нога. Куди не? В хату. О, за бабою. Де баба тебе заведе? Баба тебе в хату. Баба вас в хату заведе. Диви, о, диви, як взяв. І пішов. Ні хрена собі. От то, що мастер, да? Вони дуже сухі, це треба трохи головисти перебрав. Дуже правильно. А жук геть з кучі не вилазе. А дульчик? А вчора в 10-10 рівно запалили. А дульчик для ніхуя не вставляє. Вже треба було грубку срочно робити. Дядя Коля привіз, тетя Вала з дядьою Вітєю дали на пай бабці кукурузи і цього соняшника насіння і сахару. Дядя Коля поміг пасіба і погрузити, і розгрузити. А ми ще з відрами вже поносимо, поховаємо. Так що отакі діла. Всім спасибо за увагу. Ви підписуйтеся, дивіться. О, все. О, їхав. Де, мастер? Я вже кажу, винесла б тут всі ворота і все виносила. О, їхав. Да, дід? Будемо носити. Будемо носити. Зараз тепер оце.